На базі національного заповідника «Давній Галич» в селі Крилус проходитиме перший всеукраїнський музейно-туристичний фестиваль, основним завданням якого є презентація культурної спадщини України та діяльності історико-культурних заповідників, кажуть організатори. Ми хочемо сьогодні поєднати і запросити, і запросили всі ці культурно-історичні заповідники, які є в нас в Україні, які приїдуть, які зможуть поділитися своїми поглядами про збереження культурної історичної цінності, тих надбань, які ми маємо на сьогоднішній день в цілому Україні. Всі колективи привезуть свої сувенірну, в першу чергу, продукцію рекламну, яка буде говорити, рекламувати їхні ці національні заклади. Також тут буде представлене гончарство, ковальство, ткацтво. Облрада і облдержадміністрація обіцяють підтримку і допомогу в організації фестивалю. Місце, де буде проходити цей фестиваль, не тільки відома історична і духовна місцина, це є місце, яке має особливу силу, тому що знаємо, що в 13 столітті це був центр Галицько-Волинського князівства, Галич, Старий Крилос. Дуже багато пов'язано з історією Української церкви з цим місцем, знаємо про резиденцію галицьких митрополитів, і не випадково десь так дається нам долею зробити такі якісь знакові проекти. Такий фестиваль сприятиме розвитку туризму на Галичині, зазначив голова райдержадміністрації Ярослав Бартків. Підтвердження дали 11 областей, і вони будуть брати тут участь і представляти, якби, чим вони займаються, і будуть знайомитися з Галичем. Це є велика нагода для того, щоб і турист приїхав в Галич і дати цю інформацію про Галич. Організатори кажуть, на фінансування фестивалю не буде потрачено жодної копійки з державного бюджету. З державного бюджету – ноль. Це все кошти, які ми на сьогоднішній день, нам вдалося знайти ті розуміння з нашими меценатами, з нашими цими людьми і також за допомогою нашої районної державної адміністрації і районної ради. Фестиваль проходитиме під назвою «Давній Галич. Збирай друзів. Варто побачити, де живе пам'ять» і триватиме два дні – 16-17 травня. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал «Раї».